І вже готові результати нашого опитування в телепорталі. Я нагадаю, ми розповідали вам про те, що курс долара та євро знову підвищився, а згідно зі звітом МВФ, Україна має найслабшу економіку серед європейських держав, тож ми вирішили поцікавитися, чи маєте ви змогу відкладати гроші за нинішньою економічною ситуацією. От питання було таке. В якій валюті ви тримаєте свої заощадження? І ось як ви відповіли. Гривні довіряє лише 14% опитаних, зберігає гроші в іноземній валюті 23% і не мають можливості заощаджувати аж 63% опитаних. Тож результати доволі промовисті. Переважна більшість писала, мовляв, про заощадження годі мріяти, на життя ледь вистачає. Тут іноді дитині немає грошей на школу дати, про які заощадження може йтися, або з чого відкладати. Декретні 860 гривень і зарплата 5 тисяч, а ціни підвищуються. Багато хто пише, що їм бракує на ліки та елементарні речі. Останні свої копійки люди віддають за комунальні послуги, продукти та речі першої потреби. Та навіть якщо і вдається відкласти гроші, то зберігають їх в доларах чи євро, бо іноземна валюта краща, ніж падуча гривня. Ми дякуємо вам за чесні відповіді. Сьогодні в голосуванні взяло участь понад 3 тисячі людей. Нагадаю, щодня в будні у безкоштовному мобільному додатку «Телепортал» нове і актуальне опитування, а ми йдемо далі.